Обряд приготування весільного деревця як один із етапів весільного дійства належить до давнього релігійного культу поклоніння деревам як божествам. Відлуння цих вірувань генетично простежується як у родинній, так і календарній обрядовості українців. Весільне деревце, гільце, вільце є символом світового дерева і уособлює у собі народну уяву світобудови. Верхня частина дерева – крона, небесне царство, світ вищого божества. Середня частина – земний світ людей, а нижня – підземне царство, світ предків. Олександр Потибня вказував, що до християнства слово «рай» означало небесне дерево. В колядках дерево названо райським. «Рай розвився», ми співаємо на Різдво. У весільному обряді коровай і гільце ототожнюються з нареченою, де вона гарна, пишна. Тут простежується зв'язок з колядками, призначеними для дівчини на виданні. «Ой, піду у лісочок, візьму шабельку, вріжу вершечок сосновий». Обряд прибирання весільного гільця за традицією здійснюється лише неодруженою молоддю. На Хмельниччині гільце виготовляли і для дівчини, і для хлопця. Традиційно це була сосна або ялина, хвойні дерева, які символізують вічність життя і взагалі родини молодих. У прадавні часи гільце прикрашали калиною, барвінком, шишками, горіхами, а згодом стрічками, паперовими прикрасами. Ці дії за символікою прирівнюються до звивання сімейного гнізда та розлуки з дівуванням і парубкуванням. Як і всі обрядові дійства на весіллі, обряд завивання гільця супроводжувався піснями. Але, на жаль, все рідше можна їх почути. У селі Воробіївка Білогірського району Хмельницької області вони зовсім не збереглися. Обряд завивання гільця і вінкоплетини можна об'єднати спільною назвою «Дівич вечір». У суботу раненько дівчата, подруги нареченої, йшли до лісу збирати барвінок на вінок нареченої. Зазвичай збирали його в таких місцях, де люди не ходили, і що був чистий. Складали його у червону хустку та несли до нареченої додому, а вже увечері збиралися плести вінок. Барвінковий вінок у весільній обрядовості виступає як символ дівування, вічного кохання, сімейного благополуччя. Коли наставав вечір, дівчата-дружки разом з хрещеною мамою нареченої та старшою дружкою просили у батьків благословення 3 рази і приступали до плетіння вінка. Тато і мама, просимо молода благословення. Най Бог благословить. Я перший раз, я в Божий час благослови, Боже. Благослови, Боже. І отець, і мати своє. На Хмельниччині існують декілька різновидів виготовлення весільного вінка. Його плетуть, шиють, витинають листочки, складають у пучечки і потім виплітають вже вінок. Він може бути круглої форми, на півмісяця, а також довгий, аж до колін. Та всі віночки однаково одягалися під велюм, фату. А у давнину весільний головний убір, який складався із вінка воскованого та бинтів стрічок. Під час плетіння вінка співаються сумні пісні, у яких присутній мотив прощання з дівування, жаль через розлуку з товаришками подруги. Його покидаєш, а як вийдеш
цього побачиш, не раз, не два, косино. Коли вінок був готовий, хрещена накладала його на хліб. Молода пригощала всіх присутніх і дякувала дівчатам. А попереду очікувало розплітання коси і поси. Дайте нам горілочки, з нової барілочки, старої не хочемо, бо в старій сколочено. Ми все старої пили, як би нас припросили. Ой, катро сього серце, ой, катро сього серце, дай горілочки. Чи з перцем, чи не з перцем, а без щиреньким все. Покажи!